Швидко, смачно, дуже кляпа вам готує піскарьова. Музика зі смаком. Всім привіт! Як завжди, музика зі смаком з вами. І я бажаю вам гарного, класного дня і смачного настрою. А настрій нам сьогодні створить гратен з баклажанів. А правда ж звучить смачно? Страва виходить на 6 порцій. Нам потрібно 1 кілограм баклажанів. Вони повинні бути великі. 300 грамів помідорів. Я люблю черрі. 2 білі цибулі. 2 гілочки базиліку. Вони дуже личать до помідорів черрі. 5 столових ложок оливкової олії. 2 зубчики чеснику. І 50 грамів тертого сиру. Ну, звичайно, якщо у вас є сир грюєр, то це буде ідеально. Як ні, міняйте на будь-який, який ви любите. Для того, щоб нам зробити гратен, нам потрібно навчитися готувати соус бешамель. І немає нічого простішого, тому що вам знадобиться 20 грамів борошна, 20 грамів вершкового масла і 300 мілілітрів молока. Це все. Спочатку помили і почистили баклажани. Нарізали їх великими шматочками. Не забудьте трошки посолити, щоб баклажани втратили свою гіркість. Наступний крок. Нарізаємо цибульку, чесник, листочки базиліку. Тоді далі. Нагріваємо оливкову олію у кастрюльці з товстим дном і додаємо баклажани. Смажимо 15 хвилин. З додаванням цибульки, помідорчиків черрі і на маленький вогник хвилин 10. Ви відчуваєте, який вже пішов аромат. А ми його ще підсилимо. Додаємо чесник, базилік і перекладаємо все в форму для запікання. І тепер останній крок – вишенька на торті, як завжди. І в цьому випадку це соус бешамель. Щоб приготувати бешамель, ми складаємо в кастрюльку вершкове масло і борошно. Ставимо на маленький вогник і помішуємо. Коли суміш стане коричневатою, вливаємо молоко. 2 хвилини і соус густий. Це все! Тепер заливаємо бешамелем наші овочі. А зверху буде скоринка із сиру. Тертий сир неймовірно пасує. Останній крок. Розігріваємо духовку до 180 градусів. І ставимо на півгодини нашу королеву страву. Баклажани неймовірні. Ну що ж, ви готові це скуштувати? Я вже готова, слинки течуть. Тож до столу! Все буде смачно, все буде кльово, ваша Таня Піскарьова.